Вітаю вас, глядачі «Живого телебачення». Я Андрій Яремчук, керівник проєктів та програм Центру дослідження українсько-польсько-словацького пограниччя Українського католицького університету. І це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Місто Сучава знаходиться на південно-східному прикордонні Буковини. Тепер це повітовий центр у Румунії. Воно постало там, де закінчується Прикарпаття, починається Молдовська Височина. Від 1158 року Сучава входила до складу Галицького князівства і за володарювання Ярослава Осмомисла стала жвавим осередком торгівлі. З кінця 14 століття місто було осідком молдавських господарів, і тут постала низка замків, руїни яких збереглися донині. Доходили сюди і козацькі війська Богдана Хмельницького. У 1653 році син гетьмана Тиміш Хмельницький, обороняючи Сучавську твердиню від семигородських, волоських і польських військ, був важко поранений і 15 вересня помер від ран. У 14 столітті терени Буковини входили до складу Галицької митрополії. І коли наприкінці століття Вселенський патріарх хотів підпорядкувати їх безпосередньо собі, народ і господа не погодилися на це. У першій половині 19 століття на Сучавщині проживало більше як 5 тисяч українців греко-католиків. Вони були зосереджені переважно в північній частині Сучавського повіту. Греко-католицьку парафію в Сучаві офіційно заснували в 1826 році, відповідно до цісарського розпорядження, від 5 квітня 1812 року. Підставою для цього стало звернення громади місцевих греко-католиків до влади. Утім, остання спершу виділила одразу трьом католицьким конфесіям – вірмену, греку і римокатоликам – одну церкву Різдва Святого Івана Хрестителя. Згодом для Риму та вірмено-католиків були збудовані окремі храми, а цей залишився для греко-католицької громади. На жаль, в 1936 році румунська влада конфіскувала цю церкву під приводом того, що побудували її колись молдавські господарі. На початку 1830-х років до парафії входило місто Сучава і 37 дочірніх сіл, де жили українці греко-католики. З грудня 1870 року і до жовтня 1885 громадою опікувався отець Микола Устоянович. Отець Іван Ших так охарактеризував отця Устояновича. Цитую: «Чоловік високоосвічений, великої доброти серця і рідкого душпастерського такту». Народився Микола Устоянович у містечку Миколаїв, що на Львівщині. Після закінчення Львівської академічної гімназії навчався в Львівській духовній семінарі. Священичі свячення отримав 1838 року. До 1841 року доспостерював у селі Вовків Щавецького деканату, а з травня 1841 і до грудня 1870 року дбав про парафію містечка Славського, що на Сколівщині. Окрім парафіальних обов'язків, отець Микола провадив культурно-просвітницьку працю, став ініціатором і співзасновником літературно-наукового товариства «Галицько-Руська Матиця». Був ініціатором першого просвітницького з'їзду в Галичині – Собор Руських Учених 1848 року. Прийшов отець Микола Устоянович до Сучави саме тоді, коли парафії потрібна була сильна і працьовита рука. Обійнявши Сучавську парафію 60-річним, отець Микола вже мав великий досвід співпраці з урядовими структурами. Адже з 1861 до 1866 року був послом до Галицького сейму. Набуті знання та знайомства допомогли священникові швидко вирішувати різні проблеми громади. Наприклад, коли дахи храму і парафіального будинку прогнили, а огорожа навколо церковного подвір'я впала, він заручився підтримкою президента краю барона Фелікса Піно фон Фріденталя. Той виділив на будівництво нових дахів 700 золотих ринських і сам приїхав до Сучави, щоб врегулювати питання з ділянкою навколо церкви, яку місцева влада хотіла відібрати. Після докладного вивчення документів та огляду території бургомістр наказав віддати земельну ділянку громаді та обгородити її новим парканом.
Отець Устоянович був доброчинцем і не шкодував грошей на українське товариство «Буковин». Наприклад, 1 лютого 1885 року йому дякували за підтримку перше Чернівецьке культурно-просвітницьке товариство студентів «Союз». Також парох створив громадську кредитну касу, яку об'єднав з церковою. Процент з кредитів, які видавалися з цієї каси, йшов на потреби парафій. Завдяки цим доходам і пожертвам від щорічної коляди громаді вдалося зібрати достатню суму для реставрації храму і парафіяльних приміщень. У церкві відреставрували і позолотили іконостас. Встановили два нові бічні вівтарі – кивот, лавки та ліхтарі, провели зовнішній ремонт. Також був відремонтований парафіяльний дім. На це пішло понад 1000 золотих ринських, з яких 570 компенсував уряд. Додаткових збірок серед парафіян на ці потреби отець Устоянович не провадив, а після завершення всіх робіт у касі залишилося ще 1000 золотих ринських, які були використані на потреби і допомогу вірним. Отець Устоянович відомий не тільки як добрий священник, але й як поет, що друкувався в численних виданнях. Його твори вивчали і студенти учительської семінарії в Чернівцях. Доказом цього є «Руська читанка» для вищої гімназії отця Устояновича, видана у Львові 1868 року за редакцією отця Олексія Торонського, на якій є печатка бібліотеки учительської семінарії в Чернівцях 1917 року. У книзі вміщені повісті Устояновича «Мість верховинця» і 13 його віршів, серед яких «Сліза на гробі», «Згадка» про Маркіяна Шаскевича, «3 май» про скасування панщини в Австрії, «Хлібороб», «Могила Святослава». У 1885 році отець Устоянович відсвяткував 50-річчя своєї літературної діяльності. З цієї нагоди український літератор і громадсько-політичний діяч з Буковини Омелян Попович під псевдонімом Омелян Олексов написав, зокрема, такі рядки. Русь десь бідна і не в силі, щоб почтіть тебе як слід. Но настануть лучші хвилі, і достойніший внуку ворот твої діла оцінить. Отець Устоянович помер 22 жовтня 1885 року на 74-му році життя. Газета «Буковина» тоді повідомляла, що він – ровесник і шкільний товариш Маркіяна Шашкевича. Одним з перших почав писати українською мовою, друкувався в «Русалці Дністровій», відгукувався на смерть провідника Руської трійці віршем «Згадка». Багато працював як редактор українських часописів. Похорон отця Устояновича відбувся під проводом чернівецького пароха отця Келестина Костецького. Над жалібним погребом, як тоді говорили, надійшло багато телеграм від чернівецьких товариств Львівської просвіти, Тернопільської Руської бесіди, від родин Кобилянських з Кимполунга. Суддя Тита Веракович прислав співчуття Устояновичам із Садгори, а львівська газета «Слово» написала, цитую, «Прийміть сочувствие по поводу кончини патріота і писателя Руси». Прощання з вислуженим священником було надзвичайно величне та урочисте. На Сучавському цвинтарі його тіло поклали у гробівець, який збудували парафіяни за власні кошти. Ця пам'ятка вдячності збереглася і до сьогодні у доброму стані. Завершуючи розповідь про отця Устояновича, слід згадати, що його син Корнило, відомий український художник, основоположник Національної школи малярства на західноукраїнських землях. Він довший час мешкав на приводстві у батька в Сучаві, де створював свої картини. На цьому наразі все. Підписуйтеся на соцмережі «Живого телебачення». До зустрічі в програмі «Історії з історії Української греко-католицької церкви».